У Тернополі проживає майже 800 учасників антитерористичної операції. Вони та їх сім'ї мають понад 10 видів соціальних пільг, які задекларовані на державному рівні. На жаль, не весь соцпакет реалізований, бо не передбачене фінансування. Наразі стабільно діють лише комунальні пропозиції. Для учасників бойових дій це пільга 75%, а для учасників війни 50%. Для сімей загиблих також 50%, але наступних 50% рішення прийняла міська рада і надається пільга за рахунок коштів міського бюджету. Тобто сім'ї загиблих повністю звільняються від сплати за житлово-комунальні послуги до кінця року. І також в проєкті бюджету на наступний рік, значить, також передбачаються пільги з міського бюджету для цієї категорії. Протягом року майже усі учасники АТО, які звернулися, мають перерахування комунальних послуг. Кожна заява розглядається індивідуально, адже додатково можна скористатися ще й субсидією. І навпаки, є нюанси, коли треба деякий відсоток послуг сплатити. Якщо сім'я використовує, скажімо, комунальні послуги, скажімо, зверх цих норм, значить, то тоді вона вже відповідно сплачує, значить, повну вартість отриманих цих послуг. Тобто це стосується ті сім'ї, які мають велику площу, які мають великі квартири, а зареєстрованих осіб мало. Спочатку сім'я одержує пільгу. І якщо по розрахунку виходить ще то, ще потім нараховується субсидія. Спеціалісти радять особисто приходити у відповідні центри, адже окрім стандартного соцпакету, на місцевому рівні також дають допомогу, а саме на лікування, психологічну реабілітацію чи інші індивідуальні потреби. Нагадаємо, за консультацією можна звернутися за адресою місто Тернопіль, Лисенка, 8, щодня, окрім вихідних.